Всім привіт, любі глядачі! Ви, напевно, за мною сумували, але у цьому відео вам сумувати не доведеться, тому що я запрошую вас подивитися це відео про мою останню подорож до Лондона. Наші пригоди почалися із самого ранку. Ми поїхали до аеропорту і побачили у вікно літак, на якому будемо летіти. І він був незвичайний. Він був значно меншим за ті літаки, на яких я літала раніше. І у нього також були пропелери на крилах. Ви колись літали на таких літаках? Було трохи страшно. Також цей літак був трохи повільнішим за інші, тому від Глазго до Лондона ми летіли цілих 2 години. Здається, це доволі довго, тому що, здавалося б, має бути не так далеко. Але все одно це був дуже приємний політ, тому що ми бачили озера, пагорби у вікно. Також можна було роздивитися навіть малесеньких овечок. Мені сподобалося. Був приємний ранок. А далі, коли ми вже підлетіли до Лондона, можна було побачити дуже високі будівлі, багато історичних місць. Дуже захоплююче. Тому ми не гаяли часу і пішли лишити речі у нашому готелі. Цього разу ми зупинилися у готелі, який називається Citizen M, який знаходиться біля Тауеру. Це дуже класна локація, тому що якщо ви підніметеся на самий верхній поверх, ви можете із балкону побачити дуже багато красивих будівель та просто насолоджуватися видами Лондону із гори. Мені здається, це більш приємно, ніж знаходитися на вулицях. Краще дивитися на все згори, тому що це більш спокійно, більш приємно, більше свіжого повітря. У нас була особлива місія під час цієї подорожі – знайти українські ресторани. І нам пощастило. Ми знайшли 2 ресторани. Їх було набагато більше, але пішли ми лише у 2 ресторани. Перший називався «Мрія Бістро». Там Ніколас їв справжній український борщ з пампушками. Дуже смачно. Наступний ресторан називався «Крім Дрім». Там я змогла поїсти борщу, тому що це веганське місце, а я не їм м'ясо. Тому мені хотілося піти туди і трохи поїсти справжньої української кухні. Але без м'яса. Ще там був київський тортик. Всім рекомендую, якщо ви його ще не пробували. Спонтанно також я вирішила спробувати записатися на сесію до іншого кафе, яке було незвичайним. У нього були собачки. У ньому були собачки. Шіба Іну. Вони дуже милі. Мені сподобалося це місце також. Собачки були трошечки сонними, але все одно їм там доволі весело. Їх балують, годують їх різними смаколиками. Ми їх також і погладили, і погодували. Було дуже приємно. Особливою родзинкою цієї подорожі став наш візит до Букінгемського палацу. Виявляється, цього літа вони відкриті для відвідувачів. Тому, якщо ви забронюєте білети за кілька тижнів, у вас буде можливість зайти до середини і побачити, де живе, проводить свій час від часу королівська родина. Було неймовірно красиво, дуже вам рекомендую. Багато красивих картин і також меблів, архітектура буде захоплювати подих. Там також поряд красиві сади, дерева, можна погуляти, випити кави і гарно провести ваш день.
особливо, якщо ви хочете піти туди із друзями або родиною. Ми відправилися до театру для того, щоб подивитися шоу про шпіонів. Воно називалося «Комедія про шпіонів». Було дуже смішно і весело. Комедію поставили дуже якісно. Я навіть не очікувала, що буде настільки цікаво. Тому, якщо ви будете у Лондоні, це також іще одна річ, яку ви можете зробити – піти до театру. У самий останній день ми відправилися до набережної, що знаходиться біля Лондонського ока. Там дуже багато людей, дуже багато артистів, які на вулицях співають, малюють, показують трюки. Багато дітей грається, тому там приємно проводити час. Здається, що усе дуже просто, дуже спокійно там. Також на цій вулиці ми побачили багато маленьких ресторанчиків, магазинчиків. Там можна класно провести ваш день. Коли ви знаходитеся у Лондоні, вам треба обрати транспортний засіб, яким ви будете пересуватися. Звичайно, метро – це дуже зручно, але якщо ви хочете побачити трошечки більше, ви можете купити собі білет на автобус із відкритим дахом. Ви можете сидіти на горі і майже доторкнутися до усіх неймовірних лондонських краєвидів. Я могла б це відео зробити дуже-дуже довгим, але мені хочеться, щоб вам було його просто дивитися і щоб воно лишалося простим і зрозумілим для вас. Тому, на жаль, або на щастя, на цьому я буду закінчувати це відео. Розкажіть, будь ласка, чи ви бували у Лондоні, а можливо ви хочете туди поїхати цього або наступного року? Бажаю вам гарного тижня і до наступних зустрічей. Па-па!